Динамо Грозний. Футболісти Олімпіка сьогодні у синій формі, вони розпочинають із центрополінку, і вона розпочати. Шановні вболівальники, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альпин». Спонсор клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрбет». Це дуже небезпечно, м'якушко, поперечна передача на партнера, бити можна, забивати можна ударом. Прекрасно зіграв у цьому епізоді м'якушку. Подивіться на передачу Аруни, перш за все. Далі розвиває атаку м'якушку, віддає поперечну передачу. Побачив вільний простір, якраз ідеальний пас на Герасимюка. Той міг одразу пробити, міг прибирати суперника, потім пробивати. Вирішив обрати другий варіант. У підсумку дуже дуже добре. Чого забрало? Дві забрали. Я це зробив. Кількості буквально протурнірне розташування за рахунок останніх невдалих матчів. Олімпік опустився на восьму позицію, хоча команда дуже непогано. Але не забуваємо про те, що донецька команда є плюс учасник Кубку України. Там восьмого числа. Льоха, нічого, положи. Закінчився з рахунком. Подіво, насправді той матч якраз проти Ворску показав, що донецька команда здатна битися у будь-якій складній ситуації. Так що сьогодні плюс, зважаючи на те, що цей поєдинок трактується як поєдинок приблизно рівних команд, можна очікувати перш за все на боротьбу. І перш за все на те, що шанси є як у команди Романа Санджара, який щойно був на наших екранах, так і у команди В'ячеслава Грозного. Ще раз нам той момент показує, поки що найбільш небезпечно. Така ситуація в Олімпіку, що команда за рахунок однієї невдачі може втратити кілька сходинок і за рахунок одного успішного матчу може піднятися на кілька сходинок. А на четверту сходинку реально Олімпік може претендувати. Там зараз розташовується Зоря, у Зорі 27 балів, в Олімпіка 22 бали, тобто всього на 5 балів менше. Звичайно, що вище за Зорю, тим же безперечно не вийде, тому що там між третьою та четвертою сходинками прислонює відрив. У Дніпра 37 балів, у Луганської Зорі, яка на четвертому місці 27. Опиняється на газоні. Люлька очікувався сьогодні праворуч на фланзі у захисті. От хто вийде ліворуч на протилежному фланзі в оборони,
Броні, тут то виникало питання. Сьогодні Вячеслав Грозний довіряє йому. Також виходить Ягудінськіс. Потенційно міг і не з'явитися сьогодні на полі Ягудінськіс. Іншими словами кажучи, питання був в Ягудінськіса. В основному складі. Чуть-чуть, Майк, дай. Тора. Але. Дора, ти вже здесь, Дора. А как помните? Вова, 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 ниже, Вова! Андрей, готовься атаковать середину, Андрюха. Готовься, готовься. Передача вперед, будет два, в центре поля за мяч. Давай, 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 давай! Тут ще залишаємо без м'яча, піде пише Вячеславу Грозному своїх суперників. Направляй, направляй, Володь. Потихеньку пробуємо на ці атаки, звичайно, до чогось конкретного, небезпечного ще далеко потрібно будувати і будувати цей наступ. Поки що Олімпік не те, щоб активно просунути суперника, але у той же час не дає змогу перетнути працю. Тільки не вдається це зробити Говарня, але затрачають м'яч у угорські футболісти. Контроль, контроль! Яко внимательно, что же у Камина есть. Ищи, ищи позицию, да, Макс, вот туда. Хорошо. Мяка, мяка, за спиной. Ара, ара, напрягай, напрягай! Оли, ход, ход! Макс на планчу, иди на него. Здесь, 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 снимай, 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 вот даем. Пола! Не просто взаємці, а в основному. Давай, ще раз! Андрій, ще раз! Давай, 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 ще раз! Гамка Дем'ян до слова получив футболістів. Власне, цілося його зараз там його показують. Нині гравець Олімпіка. Роман Санжар, наставник донецької команди, сказав перед цим поєдинком, що шанс на переможний результат 50 на 50. Я думаю, що багато хто солідарний з Романом Санжаром. А от хто не солідарний, то це Вячеслав Грозний, який сказав, що суперник виглядає фаворитом перед цим поєдинком. Поки що стартові хвилини цього матчу показують нам, що сила команд достатньо рівна. Макатко. Аруна. Партнер розігрався, можна віддавати сюди на план. Іде передача на Хомана. Ушли на место. Зараз чекаємо на вкидання за бокової лінії з боку Олімпіка. Внимательно, тут досить. Не паліть! Макс, можно, Дора! Дора. А под него! Идет, идет! Андрей, успевать! Андрей, успевай, подбор! Быстрее стартовать! Немає хвапливості у діях футболістів донецької команди. Лайдані забувають люди. Зараз вільно готуються. Ара! 13! Перестроїли! Кудоси! Ближе! Перестраїмося! Спина, хама! Розговарюйте! Половина поля донеччан порожня, нікого немає з футболістів, замінять там голкіпера. Спокійно, Майк, спокійно! Уже продукт на цій позиції залишається. Передача і Саші Рів. Там нікого! Далі, далі!
нашим українським. Офіційний спонсор трансляції компанія «Парімач». «Парімач» грають, вони виграють. Быстрее. Леха, Леха, право! Грушко. Передачу вперед. Ближче до штрафного майданчика, Мікушко один буде відігрувати суперника, прекрасно грає. В цьому епізоді інший 8-го номера. Далі порушення у центрі поля. Уходи, Влад! Пас, контроль! Вийшли защитники! Быстро вийшли! Чого там сидите? Подбор, Макс! Довго передача вперед. Молодець, ззаді, ззаді! Хорош, Гера, хорош, Гера! Хорош, Олег! Хорош, хорош, Олег, хорош! Спи! Давай, просипайте! Хорош, малый, хорош! До конца! Здесь, сюда! Лошадь! Пас, пас, контроль! Хорош, пас! Здесь, Володя, готов, готов. Лиси, здесь. Вийшли, Хама! Уважно, В'ячеслав Грозний спостерігає за цим поєдинком. За діями своїх підопічників намагається забити. Влад, чуть ближче, Влад! Компактно, швидко переходити від оборони до атаки. Немає порушення правил, там рефері був поле, що це бачив, а тут вже фіксує фол з боку футболіста Донецької команди. Чисто було зіграно люткою. І на щастя пошкодження немає, у нас гра швидко поновлюється. Буде виконувати вільний удар Максим Коваль. Володя, садись тоді, чуть ніже вже. Давай, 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 давай. Змушений швидко збивати м'яч вперед. Яка в середину, быстро! Быстро в середину! Ара! Назад! Зарабатывайте! Дивова передача на відного партнера, але з Сергієм Люлькою випито м'яч за межі поля куди подалі. Персонально сьогодні Сергій Люлько опікає. Віталій Господаря на ваших екранах. Розбіжатися, розбіжатися! Його вихід сьогодні в основі також достатньо несподіваний. Володя, один перед ним. Ну там вже футболісти, які зарізняються з ростом. Одного разу після виконання стандартного положення неабияк загрожував воротам суперника. Якраз момент Дятєва і епізод біля воріт Литовки за участі Герасимівка можна назвати найбільш небезпечними у матчі. Зараз кутовий удар, подача у штрафний майданчик. Порушення правил. В'ячеслав Грозний розчарувався. Склав руки, сів на своє місце. Ось буде штрафний удар.
а? Ну що, арбітра? Є, ще один удар. Ооо, Діма! Довелося постаратися Максиму Ковалю, аби випадково не пропустити. Перший удар заблокований, другий удар вже більш якісний. Влад, внимательно. Лицо, лицо! Дімка, Діма, ти борешся, Діма. Володя, відскакуєш. Аруна. Вийшли! Вийшли! Володя, на своє в центр, Максу оставляй. Успевайте! До конца зарабатывай! Быстро туда! Закрыли зоны! Давай! І порушення правил достатньо грубо було зіграно. Рефері поки що жовту картку не показує. Це Максим Фещук, капітан команди. Проти нього було порушено правила. Ну, порушник Віталій Гушкоде. Наработать, Володя, перед собой! А так гол. По флангу передача на Люльку. Там мало шансів дістати м'яч, але дістає м'яч Люлька. Щоправда, програє своєму супернику Моха. Все ж передачу встигає віддати, проте далі вже оборона. Давай, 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 Володь, чуть ближе туди. Макс! А, Макс, ты внимательно, Макс. Не отдать, Андрей. Влад, потерял пол. Ще одна довга передача вперед. Порушення правил. Ваня, Ваня! Вышли! Вас назад вышли сразу! Хорош, Юля, хорош! Ну, не обрезайтесь вы! Порушение правил. Володя! Да-да-да-да, Влад! Лиса! Жали! Хорош, правильно все делали!
подивитися, був скоріш за все офсайд на Сергія Люнки. Там, можливо, навіть периферійним зором, бо... Не було. По динаміці не було. Сергія Люнка. Підіймає попередньо. Борьба під фунт, кажи, нам вже піднімуться. Це зором, показала Гердам Академіана. Десь які відсутні через ушкодження. Фізичний поведінки молодий і достатньо перспективний бавець. Ми визнаємося 2-го року народження. Франц Олімпік є тією командою, який може отримувати ігрову практику. Діма! Подбори, Дімка, ближе! Давай, ближе, Діма! Розганяємося, Дімка! Максон! Ірти здесь! Быстро! Ви мені бросай! А чого ти ушли? Середину, быстро! Діма! Внимательно розговаривайте! Тома, внимательно! Димка, сюда, зона, Володь! Голова ширина! Пусть разбирается там! Володь, иди! Хорош, Андрей! Хорош, Андрей! Идаш! Намагається знайти його. Зараз знаходиться ще два зігрався Максим Кричук із Дніпровського. Лава Ларіна Грізна. Якщо ви на ту сторону, в лаву, чуть-чуть назад. Нейтралізувати цю атаку суперника, зуміло нейтралізувати футболісти донецької команди. Дивимося ще раз. Тут чи не було часом офсайду цікаво? Скидка Гресельника, і вже отут готовий був робити Гришин, проте в першому матчі капітан Турецького Олімпіка Дмитро Гришко. Гришин Гришко. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансово-промислова група «Айкон». Спонсори клубу «Агроекспортгруп» та «Укрнет». Гоняй! Спокойно! Давай, давай, Дора, поджимай! Да-да-да-да! Мяка, мяка! Нет, мы будем помогать все время! Все время помогать! Тяжело, Макс, знаете, тяжело! Все время, в динамике, постоянно! Здесь, здесь, здесь! Давай ближе! Первый! Выключайте, Дор! Ара, помоги! Арочка, помогите! Ева, Ара, помогайте! Ара, 15! Можно переводить. Макс, готов, готов, готов! За Володя! Кома идет! Иди, Кома! Иди, Кома! Кома, чтобы запоминать мяч, посоли назад, посложный. Зараз починає зворотні атаку, зворотні наслідки своєї команди. Все, все, дітя, тихайте. Спокійно, паузу лопіть. Хорош, хорош, хорош. Давай, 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 Максі, Максі. Тома, внимайте, на. Ходіть сюди. Пісто, о! Готовься, малый! 8 будет! Не бросайся только, не бросайся! Тома, внимательно, там ягода! Агаква, страхуйте! Не болейте! Хорошо, Вадь, да, Вадь! Хорош, хорош, Вова! Сергей Коловец, сегодня такой был на трибунах. О! Вадь! Движение, движение! Не болей! Не фали! Ара, ара, середину, ара! Давай середину быстро! Разгоняйся!
Максі! Ховай! Ховай! Тищу! Кирвимять, давай! Лизу, ребят! Давай, лысый, давай! Подбор! Лиша! Давай, разгоняй, Володя! О, забава! Андрей, не бросай, на скотч, не хочешь набирать тебя! С ним доигрывай, не забей! 23-1! Сколько? Хорош! Там! Не можно выйти сдали, и весь они делают. Все! Запакованный еще один. Заблокований удар, а то цей момент став ключовим. Двоє футболістів з головою. Попри це, там є Дудінський з великого зону, і це, власне, вдалося. Збулися після з голкіпером команди. Потім вже якась обов не в змозі щось робити, якось нейтралізовувати суперника в такій ситуації. А не забувай ще різко, це тому, що... Тімка, ти борешся! Ковальський против Дудовського, а сам Шерівський против Дудовського. Відійти, спробувати вибити і доти, зараз відбуємо. Давай, розганяй, Макс! Одному не надо, понимаете? Все. Побежали, давай. Иса. Момент нарушает правило. Выжимай. Скорость лысый. Бежать, да. Ничего. Давай, Володь. Еще туда. Давай, центре, Иса! Владима! Все, хорош, сейчас, хорош! Подойди к нему! Здесь! Ох, ура! Тимка!
шансів було. Донецька фанів, яка особливо після останнього епізоду за участі Іса Шеріфа. На завершальній стадії все-таки є певні проблеми. Кидає на вільного партнера Арона. Далює! Далює! Аж назад. Можна, можна, можна! Поджарі! Передача у центральне коло. Там, там, там! Там вижено м'яч ужгородськими футболістами, а Руна на фланг. Люлька. Люлька перепрошує до вишки. Зіграв назад на партнера, після чого м'яч було втрачено. Знову вижено ужгородськими футболістами. Ну, закінчується все штрафним ударом на половині поля Олімпіка. Довго передача вперед. Ну, она выигрывает! И первый раз! Играй, Ара, играй! Хороша! Хороша! Яка, Камин, он с обводки начинает восьмой! Внимательно! Олімпіка залишається Павло Іванов. Це лава запасних Романа Санджара. Люлька у вас, отдайте туди. Чому ви тут чудите? Зовсім трохи запаху Шеріфу, аби переправити м'яч у ворота, зробити повинно. Моха все прекрасно зробив. Да, работает. Давай, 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 не упираемся! Иса, выходи! Зачем?
хороший состав. Кто-то вот на Аруне. Это чем быстрее работа? Макс, повод. Не в центр выбивает. Нет, мы разговариваем. Нет, не в центр, первый мяч. Не знаю, куда. Там. Начинаем с другого. Ну что, з ударом готується футболіст обох команд, розігралися і штрафний. Довга передача вперед, зараз м'яч. Цим пунктом закінчується тим, що м'яч покидає на дні поля, виходять зали цілу лінію, тут покидали ударом. Стандартні положення – це, звичайно, потенційно надзвичайно небезпечна зброя. У Журці подача, штрафний майданчик. Це поєдинком Роман Санжар. Власне, представники Донецького Олімпіка говорили про те, що дуже добре помітили, грає суперник. Не встигає до м'яча. Грасенюк після удару Сержа Акампо. А він зобов'язан там бити. Ну і, власне, якщо згадувати, давайте подивимося на цій атаку, яку продовжує. Лужовці наступають. Стоїть. Якщо згадувати матч проти Зорі Донецького Олімпіка на початку нового року, на початку нового футбольного року. А там, власне, 5 голів. Стандартні положення зробили все. Зробили результат, зробили все. Порушення правил. За одну лінію. Ближе, підбор! Давайте я спочину за вас! А ну давайте зарабатывать! Максим Лево! Макс! Макс! Якщо власне рефери призначає пенальті, то я думаю, це... Пенальті. Хочу вгадав. Максим Коваль, куди м'яч летіти. Чим це парить? Кому це нужно? Единственная команда, которая пенальти в сезон не била. Издеваются. Роман Санжар не зривав забити м'яч, тому що останнім часом команди посилювали тиск на ворота. Ну, может, не так. Куда я иду?
залишається і тому зараз поки що гра буде продовжуватися без Віталія Бушкодері. Владик, Владик! Все, повертається Бушкодері. Владна сторона, Влад! Пока Гоша, пока Гоша, внимательно! Давай, давай, давай! Володя, Володя, вот здесь внимательно. У нас невеличка пауза, після чого вже буде виконано цей штрафний удар. І вже скоро, вже за кілька секунд, ми дізнаємося, скільки рефері компенсує до першого тайму. Ну і цей епізод нам показує, що конина, от вона Аруни з Мартиною Краченко. Ви були на рахунку. Якщо залишається небагато грати в першій 45-й хвилинці.
Підхоплення м'яча. О, хорош, хорош, хорош! Ніже, ніже! Внимательно! Єдні! Макс, повернуться! Оля, одразу ж виконується зі своєї команди Максим Коваль. Шановні вболівальники, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» фінансово-промислова група «Альксел». Спонсори клубу «Агроекспорт Груп» та «Укрмет». Шановні глядачі, при виході на перерву дотримуйтесь порядку. Не поспішайте. Поступайте місцем людям похмурого віку, жінкам та дітям.